Hello everyone, my name is Оксана. Сьогодні ми вивчатимемо дні тижня англійською мовою. Привіт всім, мене звати Оксана. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Days of the week. Починаємо ми із понеділка. Понеділок в англійській мові буде Monday. Так само в календарях наших день тижня починається із понеділка. Хоча цікавим фактом є те, що в Америці день тижня починається не із понеділка, він починається із неділі. From Sunday instead of Monday. Також дивимося наступне. Monday. Якщо ви подивитесь на слово Monday, то літерка друга після М є О. Хоча ми маємо запам'ятати, що ми читаємо не Monday, а ми читаємо Monday, так якби через букву А. Скорочено Monday буде Mon. M – Mary, O – Oprah, N – Nancy. Що це я тільки що зробила? Це я зробила спелинг даного слова. Інколи вам потрібно буде зробити дзвінок чи зробити appointment до лікаря, і вам де потрібно буде сказати своє first and last name. Для цього, якщо ви людина, яка ніколи з таким не стикалася, ви просто, можливо, в паніці не будете знати, що відповісти. Як я це робила на початку, я собі виписувала first and last name, там своє ім'я Оксана і фамілію. І зразу писала спелинг Оксана, O, Oprah, K, K. Вам не потрібно буде згадувати ці слова. Ви просто вже будете машинально, і воно у вас буде виходити природньо, будете ви зразу підбирати слово, яке вам спадає на думку до певної букви. Але це все згодом. Наступний день тижня – це є Tuesday. Нас вчили, що Tuesday – вівторок. В британському варіанті, це ще в школі нас вчили, що ми маємо вимовляти Tuesday. Хоча американці так не говорять. Вони говорять Tuesday, як туз і day. Цікаво, правда? Але якщо ви скажете Tuesday, ніхто не обідеться і вас всі зрозуміють. Наступний день тижня пишеться Wednesday. Читаємо ми його Wednesday. Хоча, якщо ви подивитесь на слово, ви можете зауважити, що пишеться він трошки по-іншому. Пишеться він як Wednesday. Получається, що ми, коли читаємо це слово при вимові, ми пропускаємо літеру першу D та другу літеру І. І вимовляємо Wednesday. Скорочення до Wednesday є W і D. W – woman, E – elephant і D – David. Наступний день тижня є Thursday. Як правильно вимовляти? Щоб легше було вимовити і правильніша була вимова, вам потрібно язичок свій поставити поміж зубами і легенько його притиснути. І у вас вийде Thursday. Щоб не було чітке Т. Thursday. А щоб було м'ягеньке таке. І також the last of the working week is Friday. Friday – це п'ятниця. Єй! Це останній день робочого тижня. Ми читаємо його як Friday. Нічого складного, правда? It's Friday. Time to go and make stories for Monday. The best time of the week has arrived. Is the weekend. Також американці люблять казати long weekend. Ви не путайте цих два слова. Тому що long weekend відноситься до днів двох і більше. Наприклад, День подяки в них буде скоро, в багатьох буде long weekend. Там, наприклад, з четверга до неділі. Більше, ніж 2 днів. 4 дні – це вже як канікули маленькі, правда? Рахується тоді long weekend.
Наступний день тижня є Saturday. Вимовляється він як Saturday. Замість букви Т ми читаємо як букву Д. Saturday. Saturday. Скорочено S, S and Sam, A, Apple, T, Tom. Sunday дуже легко запам'ятати неділю, тому що воно складається з двох слів. Sun – сонце і day – day. Sunday. Sunday. Як сонячний день, правда? Також важливо знати, що дні тижня в англійській мові завжди пишуться з великої літери. Незалежно, чи вони на початку, чи всередині, чи в кінці речення. Так само, як ім'я Оксана, так само дні тижня в англійській мові пишуться з великої літери. Завжди ми теж в написанні, коли говоримо про дні тижня, додаємо часточку on. On Monday, on Friday, on Saturday, on Sunday. The appointment is scheduled for 9 a.m. on Friday. В американському календарі, як я казала, тиждень починається не з понеділка, а із неділі. Також, коли ми хочемо сказати, що певна подія відбувається в той самий день тижня і вона повторюється кожного разу, тоді ми додаємо закінчення S. Наприклад, on Fridays I go to the gym. On Fridays I go to the gym. Також цікавим є те, що коли пишете повну дату, завжди ставте кому після дня тижня. Наприклад, on Thursday, February 21st, 2022. Ось і прийшла наша лекція до кінця. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк. Чекаю на вас наступного тижня. Бай!